Отже, Олександр Книш, начальник відділу рослинництва і технічної політики управління агропромислового розвитку Волинської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Вітання, пане Олександре, чи чуєте нас? Так, чую. Доброго дня вам. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, чи дійсно вже на Волині стартували жнива і за яких умов, і які головні якраз перешкоди можуть виникнути в зборі врожаю саме в нашій області? Ну так, дійсно, на Волині фактично традиційно липень – це початок збору ранніх ярих зернових і зернобобових, ріпаку. І ми якраз пішли в цю пору. Сказати, що жнива в активній фазі – це було б неправильно, але окремі господарства приступили збирати озимий ячмінь в першу чергу традиційно і окремі озимі ріпаки. Але це окремі площі, і з огляду на те, що озимого ріпаку в нас сіється небагато, лише 8 тисяч гектарів, то говорити, що це активна фаза жнив, я б трошки передчасно. Активна фаза жнив, так як ми по нашій оперативній інформації, буде вже десь в третій декаді, перепрошую, в другій декаді липня. Тоді вже піде масово ріпак, піде озима пшениця. Тоді буде вже така активна фаза жнив на Волині. Пане Олександре, а яка ситуація із забезпеченням пальномастильними речовинами в нашій області? Чи змогли запастися наші аграрії для збору врожаю? Ну, ви знаєте, що ці жнива, вона не оминула хід польових робіт, це і стосується, і посівна кампанія проходила в доволі таких умовах, воєнних, можна сказати, і те саме зараз у нас і жнива. Але, дякувати Богу, наразі ситуація з пальним покращила. Це ж ми знаємо, що багато було зроблено і керівництвом держави для того, щоб покращити забезпечення пальномастильним матеріалами, налагодити логістику з Європи. І це позитивно позначилось на забезпеченні аграрії. І, скажімо, крайні були періоди, коли були жорсткі обмеження по заправочних санкціях, то на сьогодні фактично ці обмеження зняті. То нема по усіх операторах нема обмежень по обсягу відпуску, і в тому числі є можливість заправлятися в залізні каністри. Залізна стара, яка придатна для використання. Для заправки. А чи можна прогнозувати, що на активну фазу збору врожаю теж буде достатня кількість саме пального? Чи не трапиться так, що це зерно залишиться в полі і не можна буде зібрати саме через відсутність саме солярки? Розумієте, в цій ситуації, в якій зробити давати гарантії, це, я думаю, річ не є правильною. Для того все робиться для того, щоб логістика була наладжена, і щоб ті обсяги, які прогнозовано прогнозована потреба, щоб вона повністю була задоволена і не виникало проблем. Для того все робиться. А як воно буде, розумієте, ви самі свідомі того, і нічні тривоги, і що війна є війна, і АПК, воно не має якусь парасольку, що може бути парасолькою і уникнути тих ризиків, які, на превеликий жаль, ми маємо сьогодні. Ну, хотілося би таке запитати вас, пане Олександре. Зараз ми знаємо, що є такі проблемні області, там, де, на жаль, десь ще є запитання, чи буде там врожай, деякі взагалі там окуповані, дуже великі території, і, можливо, там. Чи немає такого, що і вже в нас там доведеться, можливо, якоюсь там продукцією ділитися і так далі? Ну, це ще по прогнозам. Розумію ваше питання. Ну, справа в тім, що наша область, вона експорт орієнтована, і зазвичай ми орієнтовані були вивозити нашу продукцію в порти за межі України. Але з огляду на ту ситуацію і ту потенційну загрозу, яка є в наших східних південних регіонах, безумовно, ми розраховуємо на те, що якщо буде потреба, то наші аграрії зможуть забезпечити продовольством. Тому що баланси забезпечення продовольством, там пшениця, жито і решта, у нас якби є профіцит продукції, через те ми зможемо в разі потреби забезпечити інші регіони нашої країни.
Пане Олександре, ще повертаючись до забезпечення пальним, знаємо, що до початку війни багато фермерів скаржилося про те, що податково їх штрафує на 500 000 гривень за наявність якихось місткостей для зберігання пального. Але ось війна показала, що саме завдяки таким фермерам, сільгосппідприємствам, можна було якраз зберігати ту невелику кількість і для їх потреб, і взагалі для потреб людей. Чи змінилася ця ситуація, чи ось ця норма залишається чинною, і чи її якось планують скасовувати? Ну, дивіться, це питання, ви маєте на увазі за ліцензування зберігання. Ця тема була актуальна, коли вона в 20-му році, мабуть, це ліцензування було введено, деякі господарства були просто не спіли взяти ліцензії, і податково потім була шаленими штрафами їх штрафувала. Так, це питання воно вже відійшло навіть до війни, бо якби воно вже війшло в русло, і механізм там була, та ліцензія вона була дуже недороговартісна. Єдине, що штрафи були дуже такі, знаєте, вони надзвичайно великі, не відповідали, як на мене, обсягу цього порушення. Але це не було щось аж таким, як ви говорите, що це впливало на якусь таку на те, що не можна було зберігати пально. Тим більше, бо я знаю, була нарада з податковою в передвоєнний період в січні місяці, і було повне порозуміння, і десь навіть податкова вона йшла на компроміси і вже такі драконівські санкції не застосовували. Тобто, я не бачу проблеми того з ліцензуванням. Наразі її немає, я так розумію. Тобто на даний момент ось ці всі аграрії вони можуть зберігати потрібну їм кількість пального в себе на місцях, правильно я зрозумів? Ну, правильно, звичайно, вони ліцензування, наскільки я знаю, ніхто не відміняв. Але береться ліцензія, і якщо там більше 5 літрів, і вона зберігається. Якщо він заливає в трактор, тоді зараз питання, розумієте, було в чому питання, що її не було, це, скажімо, квітень травень, що навіть заїхати трактором, фізичний дефіцит він не дозволяв ті обсяги заправити. Як раніше це було от що мало, то на превеликий жаль, пройшли ми цей період. Я надіюсь, що вже буде надалі все краще, як ми вже з вами балакали щойно. То нема проблеми в тому, що десь відсутні ліцензії була перепоною для збору врожаю. Зрозуміло. І на сам кінець, пане Олександре, теж до нас звертаються люди, які скаржаться, що повторюються минулорічні і позаминулорічні трагедії загибелю бджіл. Чи ваше якось управління може впливати на цю ситуацію і яким чином реагувати для того, щоб дійсно в такий складний час воєнний ще і гинуть бджоли через те, що якісь фермери чи агропідприємства кроплять щось там і таким чином нищать ось бджіл. Так, дійсно, що питання мору бджіл є актуальне, але зрозумійте, питання це є в першу чергу комунікація на місцях. Є закон про бджільництво, де чітко прописано весь алгоритм взаємодії як пасічника, так і органу місцевого самоврядування, територіальної громади. Має бути пасічник зареєстрований, щоб він, знаєте, не тримає пасіку, не тримає, зареєстрований бути ветеринарне свідоцтво, тоді він якби автоматично захищений. І тоді, якби вже якщо порушує виробник, не поінформує, що це одне питання. Але часто густо, не всі пасічники десь зареєстровані, і та інформація, яку надсилають виробники, добропорядні, вона доходить до пасічників, бо не всі зареєстровані. Якщо воно все зареєстроване, виникає якась колізія, в нас в області були прецеденти, то воно все-таки знаходиться порозуміння. Ну, це як виробництво, всякі форс-мажори і компенсовується, якщо десь якесь господарство допустило порушення закону, даного закону про бджільництво. Принаймні, ось ці люди, які мають пасіки, вони повинні хоча б звертатися якось до органів місцевої влади та до старости, я так розумію. Звичайно, вони мають бути зареєстровані. Я ж територіальна громада. Вони зареєстровані у вас чи в місцевій владі? Ні. Місцеві влади, вони реєструють на територіальній громаді, там, де є ж пересуні ці вулики. Територіальна громада може не знати, що вони. Тут ми доноси, вони мій групи переїжджають. І через це треба думати, що може бути не гаразд, і десь самим себе тим страхувати. Тобто ваше управління взагалі не може ніяк впливати на цю ситуацію. Це все залежить.
наше управління, воно співпрацює. Є в нас громадські організації, пасічники. Ми так само маємо відповідний меморандум, де ми так само носимо рекомендації і поширюємо цю інформацію. Ну, якщо в нас є декілька десятків чи більше сотні пасічників, то знаєте, то ж не добіжиш до всіх, але робота робиться, системна робота. І я ще раз повторюю, що треба, щоб кожний пасічник, щоб закон про бджільництво була його настільна книга, щоб він так само знав і тим самим, роблячи правильні речі згідно закону, він себе тим самим буде убезпечувати від можливих негараздів і принаймні забезпечить собі компенсацію, якщо якийсь негаразд трапиться. Зрозуміло. Дякуємо, пане Олександре, за ваші коментарі. Отже, Олександр Книш, начальник відділу рослинництва і технічної політики управління агропромислового розвитку Волинської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. На все добре. І триває прямий ефір на громадському інтерактивному. Зустрінемося за мить.